пустелі. Добре. Ліза, привіт. Привіт. Всім привіт. Що це ви? Скіпаю. Сьогодні Ліза скрипка йде тут. Я в башні стою. Ліза в башні стоїть. Ліза... Ліза зробила таку вежу, фортецю. Ліза. Ліза її розвалює. Покажеш, чого ти зробила? Це то що? Це цеглинки, так? Mm-hmm. Ми сьогодні цікаво розважаємо, снігу багато. І ми придумали, з чого можна швидко зробити фортецю. Іди сюди до мене. Іди сюди. Ми маємо такі формочки. В кожному супермаркеті ми купуємо ягідки, фрукти, спіцілі, так? Mm-hmm. Дуже швидко робляться такі цеглинки. Mm-hmm. Набирається сніжок. Mm-hmm. Так? А Ліза ще робила. А що Ліза робила? А Ліза робила кістечки і прикрашала на вежу. І перевертаємо. І буде в нас цеглинка. Оп! І Ліза будувала вежу для киці, щоб киця там жила, так? І в неї є тістечка зі снігу. Угу. Ще тістечку зробити. Ще що зробити? Я купила водички. Так зробити, так? Та водички. Водички? Так. Так. Да. Іди постав цеглинку. Де хочеш? Не вийшла цеглинка. Ти, мама. Так, одіжки. А на що ти все розкидаєш? Так негарно бавитися. Я ховаю пицю. Киця буде жити в тому будиночку. Угу. Так, Лізуня? Угу. Ліза любить на сніжку бавитися? Так, Лізу! Ой! Я впала! Ти впала? Ой-ой! Ой-ой! Ті штани не промокають. То нічого страшного. Ой! Який вітер піднявся, як то дує. Ховайся! Ні, попав! Ні? Зараз попаду. Куди? Попаду. Ні, ні, ні! Попаду. Ти думаєш, тебе не видно? Ні. Не видно Лізу? Ні. А хто там за деревом? Попала. Ей, мама. Іди ховайся. Іди ховайся, мама. Ой! Я попала. Ну, сильніше, сильніше потруси. Ховаюся. Ховаєшся? Заховалася? Вона не винна. Ой, як страшно. Ти ховайся. Мені ховатися за кущиком? Я побігла ховатися. Хто ні? Я ховатися. Ну
зараз потрошу. Кажи всім па-па. Па-па. Підписуйтесь на канал Лізи і ставте пальчик догори.